новим роком просто думайте трохи про тих, хто поруч, про тих, хто далі, про тих, кому набагато більше потрібна допомога, аніж вам. Я знаю, що зараз важко, і мені так само насправді важко, але коли думаю про тих, кому ще гірше, насправді є багато якихось можливостей допомогти. І, власне, про це і треба думати, про те, щоб знайти можливості допомогти іншим.